Обманщик месяца. Нардеп Вадим Рабинович возглавил январский рейтинг манипуляторов, который регулярно составляет проект «Vox-Check» по результатам проверки высказываний политиков. Согласно данным мониторинга, из 35 цитат народного депутата правдивой оказалась лишь одна. А уровень манипуляции в его публичных высказываниях составил 63%. Это рекорд среди всех украинских политиков. После публикации результатов лидер социалистов Каплин предложил принять законопроект об этическом кодексе в политике и за ответственность за обман избирателей. Я звернувся до Національного антикорупційного бюро, і вони почали провадження з приводу найстрашнішої брехні, а саме про статки цього політика, про його корупційну діяльність. Нагадаю, що він використав майже 1,5 мільйона гривень, щоб просто так собі злітати в одну з європейських столиць. А як виявилося, він літав до Ізраїлю потім для того, щоб домовитися там і заховати своє подвійне громадянство. Соціалістична партія України внесе найближчим часом законопроект про боротьбу з популізмом і буде карати ті партії, які у парламенті, штрафами з тих грошей, які державний бюджет виділяє їм для їх діяльності.